Читай. Привіт, крихітко. Давно разом не завісали, чувіха. Знаю, я налажав, але I love you, моя Афродіха. Боже, Васечка, як красиво. Я без тебе не можу ні хавать, ні спать. Хочу поскоріше тебе позажимати опять. Йоу! Йоу! Я твій бой, ти моя беба. Бейба. Будемо тусити за одним тейблом. Тейблом. Єс. Я ще хотів там в кінці пару сердечок поставити, тільки не знайшов де. Ну, нормально чи? Ось. Мене аж серце завібрірувало. А ну, скажи що-небудь, пане Ліски, ще, а? Лондон. Ага. Is the capital of Great Britain. Ой.